Так от, розглянемо інтерполяційну формулу Ньютона. В чому таке, знову, задача? У нас є представлення полінома у певних точках. Тобто поліном представляється у вигляді масиву x, y, y. Так. От, але тепер для відновлення полінома ми будемо будувати ідею не так, як будував її Лагранж. Лагранж підганяв поліном, який от кожен доданок відповідав за свою окрему точку. І він давав от значення полінома саме в цій точці. Ньютон каже, що можна інакше. Значить, що каже Ньютон? Ось число d0, яке дорівнює y0. А все, поліном, от такий поліном в точці x0 буде дорівнювати чітко y0, як і потрібно. Так? Проблема в інших точках. Ага, ну добре. Давайте тоді розглянемо d1, а тут буде x мінус x0. І ось це число d1 треба підігнати. Давайте буду писати коментарі. Так, тут d0 дорівнює y0 просто, так? От, а d1 треба підігнати таким чином, що коли x дорівнює x1, от, то d1 повинна дорівнювати, ну, навіть не d1, ось це все повинна дорівнювати y1 мінус y0. Чому? Ну, в точці x дорівнює x0, воно дорівнює нулю і не на, нам не заважає, а в точці x1 це до 0 нікуди не зникає, то треба зробити, щоб це все дорівнювало y1 мінус y0. І воно все. Тоді y0 скоротиться, залишиться y1. Потім другий доданок буде x2, а тут буде x мінус x0, x мінус x1. І знову таки, в точках x0, x1 воно дорівнює нулю і нам не заважає. А коли x дорівнює x2, ну треба підігнати, щоб цей вираз дорівнював y2 мінус оте, що було перед цим. Як його так красиво написати? Мінус оце. От, в точці x2. Ось, тобто ці коефіцієнти, вони просто підганяються спеціальним чином, от, щоб робити нам тут правильні різниці в правильній точці. От. Ну і так я продовжую до останнього dm, який множиться на x мінус x0, x мінус x1, x мінус x, m мінус 1. От. Оці числа d, вони фактично є складними функціями від точок, але кожне число від відповідної точки від нульової до катої, так, тобто не від усіх точок, а лише від перших к. От. І для тих, хто вивчав комбінаторний аналіз, я скажу, що це буде власне функція, яка обчислюється як пронормовані кократні скінченні різниці. От. Да, від послідовності, власне, x0, x1 і так далі. Так? Для тих, хто не вивчав комбінаторний аналіз, вам це насправді знати і не потрібно. Нам важливо, що в нас є формула, яка обчислює ці числа dk, виходячи з тієї ідеї, яку я тут намалював фіолетовим кольором. Тобто числа dk обчислюється як така специфічна сума. Буде t від 0 до k, а тут буде yt, і ділиться на добуток усіх x, значить x, що там t, мінус xi, де i не дорівнює. Чому? Не дорівнює t. От, і менше k. Ось.
Кому не зрозуміло, мені також було незрозуміло, поки я не сів і не почав виписувати, чому вона дорівнює. От. D0 буде дорівнювати просто Y0. Y0 треба на щось ділити, а тут нема на що ділити. Так? D1 буде дорівнювати Y0 поділене на X0 мінус X1. Значить, ще раз дивимось. В нас повинно бути два доданки. Значить, доданки будуть Y0 і Y1. Y0 ділиться на усі такі дужки, де ось тут буде X0, а тут віднімаються всі інші X, які розглядаються. Для D1 розглядається лише два X, X0 і X1. От. Тут буде Y1 на X1 мінус X0. Знову-таки, з тих самих міркувань. Так? Ну і тепер, якщо ви це D1 підставите сюди, і замість X підставити X1, ви побачите, що воно буде точнісінько дорівнювати Y1 мінус Y0. А це саме те, чого ми і хочемо. D2 розглядаємо. Значить, буде Y0 ділиться на X0 мінус X1, X0 мінус X2. Потім буде Y1, тут буде X1 мінус X0, X1 мінус X2. Потім буде Y2, і тут буде X2 мінус X1, X2, оттіп, мінус X0 все ж спочатку. X2 мінус X1. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Да? Значить, у вас тут буде DK, буде K плюс 1 доданок від 0 до K. В чисельнику доданків будуть Y, а в знаменнику поточний X, тобто для Y0 буде X0, для Y1 X1, для Y2 X2. І від цього X ми віднімаємо всі інші X. X0 мінус X1, X0 мінус X2, X1 мінус X0, X1 мінус X2, X2 мінус X0, X2 мінус X1. І так для кожного іншого ДК. От. Значить, ще раз, дешки підігнані таким чином, що коли ви в цьому виразі підставляєте замість X XK, то результат це буде ваш Y-катий мінус ося попередня частина формули. Тобто воно, ще раз, це не чорна магія, це просто взяли і підігнали такі коефіцієнти. Ньютон був видатною людиною, він міг таке робити. От. Ну, давайте подивимось, як тепер будуть виглядати наші задачі, саме перехід до канонічної форми і обчислення значення у точці. Ну, у нас виникне перша підзадача – це обчислення, власне, коефіцієнтів D. І ось тут перший цікавий момент. Якщо ви подивитесь на ось ці перші дешки, так, то ви побачите, що насправді кожна наступна дешка робиться з попередньою. Яким чином? Кожен доданок ще множиться на окреме число, яке рахується, так, і додається ще один доданок, про який також відомо, як воно рахується. Тобто нам не треба знову-таки брати цю формулу і просто фігачити усе, що тут написано, в лоба. Якщо ми будемо зберігати не лише попереднє обчислення значення D, але і кожен доданок окремо, то наступна дешка буде обчислюватись значно легше. Вам на кожен доданок треба ще одне множення, і потім ще один новий доданок обчислити. Так? Тобто ідея яка? Якщо зберігати усі доданки, ну, це відповідно тета від М пам'яті. Вам ще додатково потрібно. То ДК обчислюється за, значить, К множень. Це множення кожного доданку на новий коефіцієнт, так?
системи. І ще плюс k множень. Ну, це, власне, от обчислення нового доданку. Його треба чесно обчислити. Так? Йому нема звідкіля взятись. Так? Це обчислення нового доданку. Там чесно буде в знаменнику k доданки відповідно k мінус 1 множення, і потім ще на y на чисельник помножити, от буде у вас рівно k множень. Тобто загалом маємо 2 k множень. Якби ви в лоба рахували, тут було б k квадрат множень, взагалі кажучи, тому що тут у вас k доданок, ну, k плюс 1 доданок, і на кожному k множень. От. Так ми замість k квадрат залишаємо 2k. Тільки нам потрібна пам'ять. От берете цей масив коефіцієнтів і щоразу оновлюєте. Так? Вам фактично не треба зберігати на кожному кроці всі коефіцієнти, вам потрібно, ну, коефіцієнти, доданки, так? А вам доданки з останнього обчисленого ДК потрібні, тому ви можете брати просто масив, який постійно буде оновлюватись. До нього будуть додаватись нові нетривіальні значення. От, відповідно, разом буде 2, а тут буде 1 плюс 2 плюс... Так, останній в нас буде доданок dm. Ну, тобто знову виходить на m плюс 1 операцію. Тобто складність буде такою самою, як при обчисленні лямбд у формулі Лагранжа. Тобто тут ми не втрачаємо взагалі нічого. Так, окей. Але в чому тепер перевага? Я вже трошки забігаю вперед. Якщо ви будете додавати нові точки в опис, вам не треба переобчислювати дешки. Тому що дешки, якось тут записано, залежать лише від точок від нульової до поточної. Так? Відповідно, нова точка буде впливати лише на нову дешку, яку ви будете додавати в цей опис. І якщо ви будете зберігати доданки окремо від дешок, то ви нову дешку додасте за лише 2m плюс 1, 2m плюс 2 операцій. От. В той час, як у Лагранжі, там треба переобчислювати всі коефіцієнти. От. Там можна трішечки неприємно це буде. Ось. Так. Значить, це перший нюанс. Значить, ну, тобто, фактично, для проведення ефективних обчислень дешки передобчислюються. От, кількість операцій буде такою самою, як при обчисленні коефіцієнтів у формулі Лагранжа. Пам'яті нам фактично потрібно вдвічі більше, бо треба зберігати не тільки дешки, але й кожен доданок окремо в останній дешці. Так, ну, вдвічі більше пам'яті. Так, не m плюс 1, а 2m плюс 2. Ось. Так, тепер дивимось, як перейти до канонічної форми. Так, наша друга задача. Ну, з одного боку, ну, p від tx, да, знову d0 плюс d1 на x мінус x0 плюс d2 на x мінус x0, x мінус x1, да, плюс dm на x мінус x0, x мінус xm мінус 1. Ну, це знову-таки сума поліномів, кожен з яких представлено кореня. Так? І ми знаємо складність переходу від такого поліному до поліному у канонічній формі. Треба просто взяти і додати всі ці складності, здавалось би. Але ні.
Тому що, якщо ви побачите, ці поліноми подібні один до одного. У вас наступний поліном просто додаванням нового кореня до попереднього. Тому ви можете за один раз одразу усі ці поліноми перевести в канонічну форму. Тобто ви берете, спочатку обчислюєте, ну от у вас D0, да, це нуль операції. D1 помножити на x мінус x0. От ви x мінус x0 от берете як проміжну змінну, ну, у вигляді поліному канонічного. І вам ще треба одне множення, щоб перетворити його на ось цей поліном, який тут є. Тут одна операція. Потім ви множите ось цей поліном на x мінус x1 і результат ще окремо множите на x2. О, боже, на x2, на d2. І вам знадобиться дві операції. Потім ви цей поліном множите ще на нову дужку x мінус x2. От, і результат множите окремо на коефіцієнт d3. Буде у вас три операції. От, врешті-решт, ви доходите до нашого останнього поліному dn. Тут буде xm мінус 1, на який вам знадобиться m операцій. От. Тобто сумарна складність переходу буде 1 плюс 2, да, плюс m. Тобто знову таки m на m плюс 1 навпіл операції множення. Да, Володимир? Сергій Володимирович, а от я не совсем пойму, почему, ну, допустим, на третьем шагу у нас три операции. Мы уже вот посчитали первые две скобки. У нас там полином второй степени, у него есть свободный член и этот, и no. член при и, ну, там, коэффициент А0. Нам нужно, умножить x2 на свободный член, на этот коэффициент, это две операции. И умножить на эти же две штуки d3. Разве нет? А, я, може, тут десь помилився. Ну, дивись, тебе потрібно дві операції, щоб тут розкрити дужки. Так? От. І потім ще, от я кажу, що це одна операція, це не одна операція, насправді. Так, от тут я вас і обманюю, насправді. Так, дивимось, там потрібно тут чотири операції. Так, зараз. Я вже казав про лекцію без факапів, да? От. Значить, дивимось. Нам тут потрібно дві операції. Це буде множення на x мінус x2. Так, і ще плюс дві операції. Це множення на d3. Тому що поліном виходить третього степені, але унітарний. Тобто старший коефіцієнт одиниця. Тобто буде чотири операції. Тоді, так, давайте себе буду перепровіряти. Значить, далі буде d4, яке множиться на x мінус x0, x мінус x1, x мінус x2, x мінус x3. Значить, ми спочатку множимо на x3, це буде три операції. Так. А потім ми множимо ще на d4, це також буде три операції. Ага, ну, власне. Да, ну, так. Я дебілка, знов таки. Так, x мінус x0, x мінус x0. Що зайвий раз підкреслює, що арифметика – це найвеличніше з усіх математичних наук. От. Судді, значить, тут також буде 2m. Мінус 1 операцій. Ось, відповідно, загальна складність
Ну, мене трішки виправдовує, що воно все одно буде квадратично. От. Тобто оцінка не погіршилась. Тобто буде 2, а тут буде 1 плюс 1 плюс 2 плюс 4. Так, тобто це буде 1 плюс m на m мінус 1. От. Ну, все одно тета від m квадрат операції. От. Ну, головне, що вона квадратична, тому що в Лагранжі вона була кубічною. А тут ми хоча б порядок зберегли, який нам потрібен. От. І зберегли ми його саме за рахунок того, що у вас в кожному доданку використовуються обчислення, які вже були в попередніх. І ви їх замість того, щоб наново обчислювати, ви їх просто, ну, типу, запам'ятали і використали наново. Ось. Так, дивимось ще. Я думаю, тут насправді можна ще скоротити, тому що я спочатку множив на дужку, а потім на d. А можна ж навпаки, спочатку на d помножити, а потім на дужку, але треба перерахувати. Може, мені то здається, що то буде покращення. От. Чи можна так? А, ні, а так робити не можна, тому що мені насправді ось ці поліноми потрібні окремо до того, як я їх множу на d. Тому саме так треба робити. Ось. Ви спочатку обчислюєте цю послідовність, а потім її множите на d і додаєте в загальну суму. Ось. Якось так. Фух. Чи є у вас питання? Ще якісь? Чи може я ще десь помилився? Може я вас обманюю? Да, Володимир? Володимир, у меня есть вопрос, ну, касательно предыдущего. Я просто не успел задать, когда вы спрашивали, я просто не сформулировался. Вот вы ставили там вопрос перевычисления всех лямбда k. Вот такой нюанс, что мы обычно считаем новые точки, это, ну, это коэффициенты Лагранжа, которые, для того, чтобы там умножить, да? Ну. А зачем нам их пересчитывать, если мы собираемся умножать и получать второй полином? Для задачі множення двох поліномів, можливо, тобі не потрібно переобчислювати лямбди. Це дійсно. От. Але потім тобі потрібно все одно з цими поліномами ще якось працювати. Тобто, якщо ти додаєш нову точку в опис, от, і в тебе поліном степень, ну, степень якого збільшується, ну, лямбда треба переобчислювати. Ну, лямб повинна бути не менше, ніж степень полінома плюс один. А если я, получается, уже обчислил... Ну, я могу посчитать новая лямбда, уже, ну, как-то базируясь на предыдущем, ну, после умножения? Или мне нужно заново переобчислить? Ну, там ти будеш змушений це зробити, тому що там в тебе буде поліном без лямбд. Ти коли множиш два поліноми, лямбди зникають. Ну, вони ж залежать від... Ну, це речі, які прив'язані до поліному. У поліному P на Q ти будеш знати лише точки та значення поліному в цих точках. Відповідно, все потрібно буде переобчислювати наново, якщо що. От. І це, власне, як це? Скриті витрати, приховані витрати. Ось. Тобто сама та функція множення буде швидкою, от. Ну, відносно швидкою, але неприємно буде потім працювати з таким поліномом, бо потрібно буде його ще якось, ну як це? Представляти в зручному вигляді, так? І чому, власне, інтерполяція Ньютона в цьому буде краще? Тому що, ну, додавання нових дешок, да, нових доданків тут буде швидше. От. Швидше і більш ефективно. Цього всього. От. Ну, якось так. Ну, давайте я вже тоді доб'ю. Остаточно. Власне, остання задача, яка у нас була пов'язана з полінома, це обчислення поліному у точці. Ой, синій мені повернуть.
І знову таки, з одного боку, здається, що тут буде просто сума наших поліномів. От. Які представлені через корені, відповідно, можна підставити, кожен окремо обчислити, от, і задати результат. Але, оскільки ці наші доданки самоподібні, і кожен наступний фактично включає в себе попередній, ми можемо використати тут схему, яка буде виглядати дуже подібно до схеми Горнера. А саме, от у вас оцей доданочок, xm, ну, x мінус xm мінус 1, він зустрічається лише в останньому доданку. От. А доданок, множник x, значить x, xm мінус 1, лише в останньому. Значить x мінус xm мінус 2 у двох останніх. Ну і так далі, так? Ну так ми можемо просто взяти, що взяти? Число dm, помножити його на x мінус x, m мінус 1, так? От. Потім взяти число dm мінус 1. У мене та формула виписана, але вона, здається, з помилкою виписана, так? От. Тара-та-та-та-та. Боже, от зараз фігню почну писати. Так, дивіться. Потім берете. О, все. Придумав, як це написати коректно. Значить, берете x мінус xm мінус 1, множите його на dm, так? От, і у вас залишається, тут буде dm на x мінус xm мінус 1. От. Потім результат множити на, значить, x мінус xm мінус 2, множити його на dm мінус 1, одержуєте d, так, знову я пишу фігню. Традиційна для мене ситуація. А чому я пишу фігню? А тому, що я дебілко. Так, знову таки. Все значно простіше, ніж я тут намагаюся намалювати. Коротше, берете dm, множите на x мінус xm мінус 1. Додаєте до нього dm мінус 1. Результат множите на x мінус xm мінус 2. І коли ви розкриєте дужечки, то dm помножиться на обидві дужки, а dm мінус 1 тільки на цю. Тепер до нього додаєте dm мінус 2 і результат множите на x мінус xm мінус 3. І тепер, коли ви тут розкриєте дужечки, то при dm буде усі три множники, при dm мінус 1 лише 2, при dm 2 лише 3. Так, додаєте dm мінус 4 і так продовжується. Аж поки ви тут не додасте d1, не помножиться це на x мінус x0 і не додасте d0. От. Причому в конспекті в мене саме так і написано, але когнітивні глюки залишаються когнітивними глюками. От. Тобто фактично, за рахунок того, що в нас тут багато самоподібності. Да, схема Горнера ж цю самоподібність також використовувала. У вас x в степені n – це x помножити на x в степені n мінус 1. А x в степені n мінус 1 ми на минулому кроці вже обчислили. Так? От.
Фактично, тепер, щоб обчислити значення поліному в точці, берете ось таку схему, і скільки множень вона використовує? Раз множення, два множення, три множення, чотири множення, да, ну, m множень, да, від одного до m. От, і все. Тобто точнісінько, як в схемі Горнера. Причому, ну, єдине, що відрізняє цю формулу від схеми Горнера, більше додавань. Так? Тому що, окрім оцих додавань, які були і в конічному поліномі, в нас тут є ще віднімання, тобто додавань буде вдвічі більше. От. А може й бути стільки ж. От. Ну, відповідно, це добро. Бо у Лагранжі знов-таки обчислення поліному в точці за m квадрат, а тут за m. От. Ну, це ж значно краще. Погодьтесь. От. Якщо у вас є питання, задавайте. Але сподіваюся, що тут питання. Питання в тому, як це побачити. Так. Ну, Ньютон геній, що я можу сказати. От ми можемо лише мріяти про те, щоб цього досягти. От. Як він це побачив? Ну, насправді, я думаю, що саме через задачу додавання нової точки в опис. Тобто, коли стало зрозуміло, що ну, там, множення поліномів вимагає збільшення опису, от. А так, як робили ну, Лагранж насправді жив після Ньютона. Тому тут є певний таймлуп, от, як Ньютон вигадав більш ефективний спосіб, ніж Лагранж. От, перевагою інтерполяції Лагранжа є те, що там формула більш зрозуміла і більш проста. Тобто, не дивлячись на те, що вони всі як це, величезні дроби з сумами, от, насправді формула Лагранжа більш проста для реалізації. Але проста саме у сенсі коду, а не у сенсі складності, тобто кількості операцій, які виконуються. Ось, Ньютон більш ефективний, але він більш складний. Тобто ці коефіцієнти звідкіля беруться? Вашу ж мать. Як до цього можна взагалі допетрити? От, ну, виявляється, що можна. Так. Ну, і ще одне, що треба сказати перед тим, як перейти до швидкого перетворення Фур'є. Інтерполяція Ньютона працює з довільним масивом точок. Це ще одна її перевага. Тобто ви берете просто будь-які точки в якості бази, на які задаються ваші поліноми, і інтерполяція Ньютона працює. От. Фур'є, ще раз, використовує не будь-які точки. Фур'є не застосований для будь-яких точок. Там використовуються спеціально підібрані точки, щоб те, що тут зробив Ньютон на рівні формули, тобто те, що тут всі обчислення самоподібні, от, у Фур'є це зроблено на рівні, власне, процедур. Там самоподібні процедури обчислення через те, що конкретні значення роблять ці процедури конкретними. От, якось так. Ще раз спитаю, чи є у вас якісь питання щодо цього всього? Якщо нема, то дайте мені зелені сигнали. От. Ну, добре. Тоді на сьогодні все. Значить, запис я зараз завершую. От, ще одне організаційне питання і все.